Служба безпеки України викрила ще 5 колаборантів. Про це повідомляє прес-служба відомства. Серед підозрюваних – депутатка від партії ОПЗЖ, яка з власної волі стала так званим заступником голови Миловської районної адміністрації, так званої ЛНР. Також у колабораційній діяльності підозрюють мешканку Херсона, яка зголосилася очолити в адміністрації окупантів Департамент освіти і науки. Ще один зрадник став власним банкіром у загарбників. Перед законом постане банкір, який у змові з російськими кураторами створив і очолив у Маріуполі псевдоутворення, що за своїм функціоналом нагадує фінустанову – Центробанк ДНР. Окупанти доручили зраднику витіснити з обігу українську гривню, захопити приміщення українських банків для розширення інфраструктури новоутвореного відділення та підібрати кадри із числа колишніх і нинішніх працівників фінустанов. Стосовно усіх цих осіб, СБУ проводить досудове розслідування за статтею 111.1 Кримінального кодексу України. А це – колабораційна діяльність. Кар'єра в окупаційній владі може коштувати їм 10 років ув'язнення.